Параграф 43. Взаємозв'язки між організмами, співіснування і угруповання організмів. Взаємозв'язки між організмами. У природі організми живуть не відокремлено один від одного, а в оточенні інших організмів. Навіть поодинока сосна, яка височіє на скелі, зовсім не самотня. Її сусідами є різноманітні комахи, які живуть на стовбурі. Зрідка пташка може сісти на гілку, щоб перепочити, а корені дерева оточені мешканцями ґрунту. Сукупність організмів, які живуть на одній території, називають угрупованням. Між організмами в угрупованнях виникають різноманітні зв'язки. Досить часто вони пов'язані з живленням, харчуванням організмів. Ці зв'язки називають харчовими або ланцюгами живлення. Наприклад, зелені листки дерева об'їдає гусінь, нею живиться горобець, який стає здобиччю яструба. Запишемо цей ланцюг живлення в послідовності споживання одних організмів іншими. Зелений листок, гусінь, горобець, яструб. Як бачимо, тваринні організми не можуть існувати без рослинних. Оселяючись на дереві, гриби трутовики використовують його як місце прикріплення і джерело поживних речовин. Гриб шкодить дереву, виснажуючи його і прискорюючи відмирання, тому трутовики справжні паразити. А які зв'язки існують у лісі між білкою і лосем? Ці тварини живляться різними рослинами, тому корму в лісі для них вистачає. У цьому прикладі організми співіснують і не впливають один на одного. У шлунку травоїдних тварин живуть бактерії, які допомагають перетравленню цупких стебел рослин. Бактерії полегшують тваринам травлення, а самі отримують домівку і поживні речовини. Отже, співжиття травоїдних тварин і цих бактерій взаємовигідне. Зозулі, які на кілька місяців прилітають до нас із теплих країв, є одними з найкорисніших птахів лісу. Вони знищують багато шкідників. Зозуля з'їдає до ста гусениць за день, у тому числі й тих, яких не їдять інші птахи. Від цього ліс має велику користь, але зозуля. Підкладає свої яйця у гнізда дрібних комахоїдних птахів. Зозеленята, підростаючи, викидають із гнізда пташенят своїх нових батьків. Тобто зв'язки рослин і зозулі взаємовигідні, тоді як для пташенят, виконутих із гнізда, вони шкідливі. При сумісному існуванні між організмами виникають взаємозв'язки. Корисні, шкідливі мирного співіснування. Як організми пристосовуються до спільного існування? Для того, щоб мирно співіснувати на спільні території, в організмів виробились різні пристосування, наприклад, рослини лісу ростуть ярусами, верхній ярус утворений деревами, середній – кущами, нижній – травами. Таке розташування сприяє надходженню світла до рослин кожного ярусу. Ярусність рослин лісу є прикладом пристосування до співіснування рослинних організмів. Рослини, які зростають на одній ділянці, цвітуть і утворюють плоди в різний час. Деякі рослини мають пристосування, що захищають їх від поїдання тваринами. У глоду і шипшини це колючки, у кропиви жалкі волоски, у любистку – речовини із запахом, який відлякує комах. У тварин також існують різноманітні пристосування до спільного існування. Наприклад, хижі птахи, сова і яструб полюють на дрібних тварин, але сова це робить уночі, а ястру день. тож вони не заважають живитись одне одному. Деякі шапинкові гриби ростуть поблизу певних дерев підосичник під осикою, підберезовик під березою. Це не випадково, адже і грибниці обплітають корені цих дерев. У такий спосіб гриби отримують від дерев органічні речовини, а самі забезпечують його водою і неорганічними речовинами, тож таке сусідство вигідне і грибам, і деревам. Існують бульбачкові бактерії, які оселяються на коренях рослин і забезпечують їх життєво необхідними поживними речовинами.